Світлана Тинкован працює секретарем у діагностичному центрі імені академіка Резніка. Сьогодні разом із групою своїх колег жінка прийшла вакцинуватися від дифтерії. Світлана запевняє, що керівництво не змушує проводити щеплення. Це свідомий крок працівників центру. Тому що я переживаю за себе, за своє здоров'я, за своїх окружаючих, тому що ми кожен день сталкиваємося з нездоровими, больними людьми. Донька Світлани Анастасія навчається на медсестру. Каже, що з дитинства мріяла стати медичним працівником. Тому що я розумію, що положено прививатися раз в 10 років, і якраз мені зараз треба прививатися, тим більше, так як я часто знаходжусь в общественних містах, мені це все необхідно. Своїм прикладом медики хочуть залучити до вакцинації інших одеситів. По статистике дифтерии каждый второй может умереть, несмотря на то, что все-таки вводится сыворотка, идут осложнения сердечно-сосудистой системы, идут осложнения нервной системы. Дифтерийный токсин, который поражает очень многие органы. Педіатр Анна Луньова каже, що в її родині всі вакциновані згідно медичного календаря. Дітське населення міста Одеси і взросле населення, і почали активно вакцинуватися медичні працівники для того, щоб в наших медичних учреждениях, в частності в дитячому центрі імені академіка Бориса Яковлевича Резніка, весь медичний персонал був готовий до роботи. Ірина Кедик показує холодильник, де зберігається вакцина. Вона надзвичайно чутлива до температурних перепадів. На кожній вакцині індикатор якості в ідеалі, коли вакцина хороша, коли соблюдалась холодова цепочка, коли вакцина не підвергалась заморозці, цей індикатор сірого цвіту. Якщо вакцина просроченная, некачественная, если температурный режим не соблюдался, этот квадрат будет другого цвета. Наразі вакцинація триває. За день у Центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 14 вакцинувалося близько 200 осіб. Серед них – студенти медичних закладів, медпрацівники та інші одесити. Ангеліна Хоменко, Сергій Крилов, «Факти».